У Чернігові підсилюють імідж професійно-технічної освіти. Так, сьогодні, 4 жовтня, в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту було відкрито новенький регіональний навчально-практичний центр електромонтажних технологій та відновлювальної енергетики, що дасть можливість навчати по-новому. Це зміна уявлення і ставлення до професійно-технічної освіти в цілому, тому що учні, батьки, вони не склонні вступати до професійно-технічних навчальних закладів. Вони вважають, що сюди вступають лише учні зі шкіл, які мають погані оцінки в школах. А насамперед це не так, це престиж, тому що найпотужніші роботодавці і нашої країни, і всього світу в цілому дуже потребують кваліфікованих працівників. До ліцею завітала делегація з німецького міста Мемінген. Колеги наших освітян із Німеччини, які сприяли створенню потужної технічної бази центру, розповіли, що в розвинених країнах світу робітничі професії на вагу золота. Профтехобразування завжди було востребовано в Германії і завжди є спрос на ці професії. І ми стараємося мотивувати учнів, щоб вони приходили і вивчали професії і могли потім працювати на підприємствах з машинами, з технікою. Підвищення рівня навчання та навчальної бази залізничного ліцею з допомогою німецьких колег відбувається вже давно. Перші кроки саме в цьому проєкті були зроблені приблизно 3 роки тому. Перші кроки до зміни освітнього простору почалися ще у 2018 році. Тобто у 2018 році, дякуючи німецьким колегам, вони організували зустріч з аусбургським керівником компанії «Сіменс». І ми говорили про те, що в нашому закладі не вивчаються такі технології, які є досить сучасними. І саме завдяки такої зустрічі ми домовилися про те, що німецька компанія «Сіменс», вона буде поставляти нам обладнання для того, щоб ми облаштували нові робочі місця. Співпраця ж української та німецької сторони загалом за різними напрямками триває вже не одне десятиліття. Мемінген уже більше 30 років співпрацює з Черніговом, і ми стараємося допомагати всячески. Учителі з Чернігова приїжджають раз в год на навчання в Германію. Ми показуємо, як проходить процес у нас, і ваші преподаватели потім можуть внедрити свої знання в системі образування. Окрім допомоги колег з Мемінгена, проект створення сучасного навчально-практичного центру був реалізований за допомогою державного та місцевого співфінансування. Також були залучені власні кошти закладу.